ідеального результату, яка атмосфера бездоганність, чи наскільки все засмічує? Ну, я ж говорю, так, все дуже сильно розстроєно, тому що фільми такі ігри приїхали. Я вже говорив, ми не заслужилися. Но остається нам тільки продовжувати роботи. Сьогодні я вийшов. Мінус 8 від Шахтаря, ви кажете, що все можливо, але самі розумієте, мінус 8 очок. Дуже складно відіграти такі гонки. Дивимо покаже, ми не будемо опускати руки, ми будемо далі роботи. В кінці будемо читати очки, будемо кожну гру виходити і грати, як і в принципі до цього було. Команда знову забиває, що називається трудовий гол. Власне, був забитий другий, але був скасований. Як твоя думка, чи справедливо Лайнсбург зафіксувався? Ну, я не знаю, я не бачив. Я в ігрі, мені далеко було, а на відео. Кіндзьоро отримав червону. Наскільки там був елемент провокації, все ж таки? Довго команда не погоджувалася з цією картою. Другий жовт. Я не знаю. Пусть там разберутся, потому что была передача, я попала в руку, но это не было, как он специально перекладывал в мяч, просто мяч в руку попал. Потом блин шахтера подошел к себе, его дали и ушел. Пусть это не тут. Нет, все нормально. Загалом судейский факт, судейство, что бы ты сказал, как судья умеет объяснить. Мы проиграли. Дякуємо. Приймайте себе. Спасибо.